Вітаю! Це український Славутич. Знаєте, друзі, в житті, в роботі міського голови інколи є важкі дні, а інколи є дуже важкі. Ось сьогодні саме такий день. Ми знову прощались з нашим героєм Сергієм Сидоренко, який також поклав своє життя, обороняючи наше місто, обороняючи Славутич, зупиняючи ворога на підступах до міста. Його вбили. Вбили звичайну людину. З 1988 року він жив в Славутичі, був працівником Чорнобильської АЕС, потім Атомремонтсервісу. Це такий образ Славутичанина. Типовий образ Славутичанина. Це ті, з ким воює сьогодні ворог. Вони бояться наших Збройних сил, вони ховаються по селам, грабують їх, шукають такі містечка, як Славутич. І тут досягають успіху. А від Збройних сил тікають. За кожну краплину української крові ворог понесе кару. І навіть сама природа їх карає. Ми вже достеменно знаємо, що в Чорнобильській зоні окупаційні війська, війська окупанта отримали достатньо високу дозу радіаційного опромінювання. Не зовнішнього, а пилом надихались. Переконаний, що втрати ворога в цій війні тепер будуть ще й в рази більші. Вічна пам'ять нашому герою, вічна пам'ять і вічна слава всім нашим героям, всім загиблим в цій клятій війні. Звичайно, і Сергію Сидоренку буде присвоєно звання почесного громадянина міста. Декілька слів про ситуацію на Чорнобильській АЕС. Я вже казав, вчора до обіду забрали наших хлопців, військово-гвардійців, військовополонених і вивезли в невідомому напрямку. Після обіду в кінці дня окупантів біля ЧАЕС вже не було. І сьогодні їх там немає. Що відбувається по всій Чорнобильській зоні, ми не можемо знати. Ми не моніторимо її всю, вона достатньо велика, ви про це знаєте. Ми тільки бачимо те, що можемо бачити з вікон ЧАЕС, об'їжджаючи периметр станції. Там ми розуміємо, що відбувається. Яка зараз буде ситуація з ротацією колектива, який працює там? Ми поки що не можемо передбачити. І вони про це знають. Вони, коли їхали на цю другу зміну 20 березня, це розуміли, що вона може затягнутися. Вони справжні наші герої. Вони захищали місто, коли на нас нападали, стріляли, йшли на автомати і вимагали зупинити вторгнення в Славутич. Вони сьогодні забезпечують стабільну експлуатацію і гарантують ядерну безпеку на Чорнобильській АЕС для всього світу. До чого я це все кажу? Бо є гарячі голови, які кажуть, а що підписали той акт? Це зрада. Ми здали станцію. Цей акт гуляє по інтернету, його всі бачать, які окупанти вимагали підписати, що буцімто вони охороняли Чорнобильську АЕС, і до них претензій немає щодо охорони. Ну, охороняли, мабуть, від своїх військових, від тих тисяч одиниць техніки, які шастали по Чорнобильській зоні. Так, можна було не підписати, сісти в автозаки, і тебе б теж вивезли, але б тоді станція залишилась взагалі без догляду. А ми повинні гарантувати світу безпеку на Чорнобильській АЕС. І зробити все для цього можливе і неможливе. Тому наші хлопці – справжні герої. Щоб ні в кого навіть думок не було, що вони зробили щось не так. І я хочу в цей день їх підтримати. Бо ще невідомо, скільки їм там працювати. А ми зробимо все можливе і неможливе, щоб найшвидше робота на Чорнобильській АЕС відновилась в звичайному, більш-менш нормальному режимі, наскільки це можливо в цей період. Бо ми розуміємо, що мосту на Білорусь немає автомобільного залізничним сполученням. Теж можуть бути питання. Але разом з тим ми повинні планувати своє життя вже на майбутнє. Гуманітарна допомога ближче до наших справ тут в місті. Вона видається. Видається друга хвиля. Все йде нормально. Дякую вам за те, що знаходите порозуміння в чергах. За те, що немає суттєвих порушень.
На завтра інформую ті, хто ще не знає, хто був записаний 23 березня. 22-го ми не записували, бо був у нас комендантський день. 23 березня всі, хто був записаний на гуманітарну допомогу, завтра її отримає. Це більше тисячі людей. Так само, як сьогодні отримали більше тисячі людей гуманітарну допомогу. Нагадую про те, що треба взяти з собою пакетики, змінну тару так звану, кульки, для того, щоб наступні люди також могли отримати цю гуманітарну допомогу. Хто ще не записався, не зафіксував себе в Славутичі, багатоканальний номер 0800 330 423. Телефонуйте, повідомляйте про себе, або в кого є якісь питання і нерозуміння, або він забув, в якого числа він записався, це які можуть бути. Тому телефонуйте, отримуйте інформацію і отримуйте гуманітарну допомогу. Щодо зелених коридорів, наразі їх немає. Ми працюємо над цим. З урахуванням того, що окупант покинув багато місць, і ми можемо планувати цей шлях з Славутича, з окупованої території, на підконтрольну частину України більш комфортний і ефективний, ми над цим працюємо. Як тільки він буде, ми вас про це повідомимо. Всі ті, хто має бажання до евакуації, нагадую, телефон щодо евакуації 0800 330 545. Хто ще не зафіксував себе, своє бажання виїхати з міста, зробіть це, будь ласка. Щоб ми розуміли, які обсяги, які потужності нам треба, які автобуси, якої кількості повинні приїхати до Славутича, щоб всіх забрати. Сьогодні дорога, яка є, вона вкрай непроста, а з урахуванням дождів, які йдуть другий день, суттєво ускладнилась. І багато з тих, хто намагався сьогодні виїхати з Славутича на власному транспорті, викладатися на власному транспорті, попав в халепу, застряв прямо на цій дорозі, в непростій ситуації. Зараз там працює техніка для того, щоб допомогти людям виїхати. Не наражайте себе на небезпеку, в такі моменти краще утриматись від таких подорожей. Ми починаємо відновлювати потроху наше життя, нашу роботу, економічну діяльність. Деякі підприємства вже починають з понеділка працювати. Я звертаюся до всіх підприємців, організацій, установ, всіх, хто має таку можливість, починаємо працювати. Економіка повинна працювати. Це наш другий фронт. Повинні бути робочі місця, повинна бути реалізація продукції, повинні бути податки для того, щоб ми могли в країні жити далі, утримувати наші збройні сили, а вони в нас найкращі. Повірте мені, вони роблять просто нереальні речі для того, щоб захистити нашу країну. І той відвід військ окупантів з певних територій – це цілком заслуга наших збройних сил. Нам треба їх підтримувати і далі. Тому виходимо на роботу, починаємо працювати. Відновлює повноцінну свою роботу виконком, всі служби виконкома. Тому, кого є потреба звернутися по тому чи іншому питанню, будь ласка, звертайтесь, будемо вирішувати їх. Починають роботу деякі приватні підприємства, державні працюють. І сподіваюся, що всі інші також відновлять свою роботу там, де це можливо. Там, де залишився персонал, там, де є ресурси для того, щоб працювати. Ми розуміємо, що логістика вкрай складна, але будемо її потроху відновлювати. Ми відновлюємо онлайн-навчання в наших школах. Ну, принаймні, настільки це буде можливо, з урахуванням якості інтернету, використовуючи мобільний інтернет, наші діти будуть отримувати знання. Спробуємо це зробити з понеділка. Позашкільна робота також буде відновлена в якомусь обмеженому варіанті, тому слідкуйте за оголошеннями ПДМ, школа мистецтв. Наразі єдине, що ми не відновлюємо роботу дитячих садків, вважаємо, що це залишається ще вкрай небезпечним, і тим більше, що переважна більшість людей, батьків, знаходиться вдома, і великої потреби в дитячих садочках ми сьогодні не бачимо. Ну і найголовніше, ми не можемо забезпечити продуктами харчування нашу освіту, щоб кормити наших дітей, тому і немає жодного сенсу виводити їх саме до дитячих садків чи в офлайн-навчання в школи, ну, принаймні, молодші класи. Можливо, ми з часом виведемо в офлайн навчання старші класи, особливо ті, хто готується до зовнішнього незалежного оцінювання, до нового формату, хто випускники наші. З ними будемо працювати більш ретельно і більш ефективно. Хочу сьогодні звернути вашу увагу на правила безпеки. На правила безпеки після окупації. По суті, сьогодні в нас немає ворога навколо нас.
А ми вільні в своєму пересуванні, але повинні бути вкрай обережні. Не варто виходити за межі міста не по дорозі. Або виїжджати в ліс. В ліс взагалі не рекомендую нікому ходити в цей період. Там може бути вкрай небезпечно. Якщо ви знайшли незнайомий предмет, який ви маєте до нього підозру, зателефонуйте в наш контакт-центр 0800 330 205. Вони переключать на відповідальних людей, ті обстежать і приберуть або хоча б зафіксують місце знаходження такого предмету до приїзду відповідних служб. Тому не ходимо в ліс, не ходимо за межі міста, незрозумілі предмети обов'язково інформуємо. Ну і нагадую, тримати запаси води, зарядженими гаджети, зарядженими ліхтарі. Ми все ще в війні, і ризики втратити ті чи інші послуги дуже, дуже великі. Хоча наразі всі системи в місті працюють. Опалення, вода, каналізація, вивіз сміття, і ми починаємо потроху прибирати місто. І в найближчу, найкращу погоду буду закликати вас виходити в свої двори і прибирати свої двори. В місті треба навести порядок. Сьогодні бажаю всім тихої ночі, бажаю нам спокійної ночі. Ми обов'язково переможемо. Наші Збройні Сили справді найкращі. Все буде Україна, друзі. Дякую.